Щорічне проведення всеукраїнського конкурсу якості продукції, товарів, робіт та послуг «100 кращих товарів України» створює позитивний імідж країни як незалежної, розвиненої європейської держави. Недаремно у 2015 році конкурс проходить під гаслом «Обирай українське». Всеукраїнський конкурс якості продукції, товарів, робіт та послуг «100 кращих товарів України» проводиться на регіональному та загальнодержавному рівнях. Уповноваженою організацією, яка здійснює поточну методичну роботу щодо забезпечення конкурсу та виконання програми проведення, є державне підприємство «Український науково-дослідний і навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості» та державне підприємство «Миколаївстандарт метрологія». От уже більше 10 років організатором конкурсу, всеукраїнського конкурсу товарів, продукції і услуг «100 кращих товарів України» являється наше предприятие, государственное предприятие, региональный центр, научно-производственный центр стандартизации, метрологии и сертификации «Николаев стандарт метрология». Я хочу отметить, что в это трудное время, когда страна испытывает экономические трудности, все равно наши производители очень активно участвовали в проведении этого конкурса. В этом году представлено 38 видов продукции на конкурс от 37 предприятий. Это конкурс областного значения, и нашей области он нужен для того, чтобы и потребители оценили качественную продукцию, как-то сформировали свой вкус, направление, свой взгляд в выборе продукции. Также и для производителей это какая-то цель стремиться выпускать качественную продукцию, потому что она оценивается конкурсной комиссией, и это уже дух соперничества, который свойственен человеку, чтобы быть лучшим. Результати конкурсу переконливо свідчать про те, що на Миколаївщині постійно зростає кількість торгових марок, які мають бездоганий імідж. Виробники пропонують товари відмінної якості, підвищуючи конкурентоспроможність, впроваджуючи новітні технології та сучасні методи управління виробництвом. Всі підприємства тісно співпрацюють з державним підприємством «Миколаївстандарт метрологія». Звертаючись до лабораторії відповідної галузі акредитації, замовник бажає отримати достовірні, об'єктивні та точні результати. Адже випробування – це найефективніший спосіб перевірки якості та безпечності продукції. Ми вже на протязі 11 років співпрацюємо, постійно проводимо різні аналізи, іспитання нашої продукції, яка тільки отримує положительні відзиви. Так як у нас сертифікована продукція, тому завжди відбувається її аналіз. И если вдруг какие-то есть пожелания, уточнения, нам обязательно не советуют, что нужно именно сделать. Мы каждый год участвуем в региональном этапе. Несколько раз мы участвовали во всеукраинском конкурсе качества «100 кращих товаров Украины». Этот конкурс позволяет нашему предприятию и другим предприятиям показать свою продукцию. То есть пока быть более конкурентоспособными, потому что участие в таких конкурсах позволяет нашим потребителям, нашим жителям города, если региональный этап, посмотреть на качественную продукцию, посмотреть на качественные услуги, которые предоставляют наши местные производители и другие предприятия. Мы уже более 10 лет производим для нашего потребителя муку, макаронные изделия, и вот с этого года печенье. Вот сейчас, в этом году, мы участвуем с продукцией макаронные изделия. У нас вышла новинка экспортного назначения 500-граммовая. Вот, в принципе, в конкурсе «100 лучших товаров Украины» мы участвуем с 2008 года. С разной продукцией, в принципе, неоднократно по каждой. И становились победителями и участвовали в национальном этапе в городе Киеве. Вот. Поэтому качество продукции – это идеология нашей компании, потому мы хотим постоянно быть в нем уверены, постоянно это подтверждать и такого рода конкурсами и спросом на наш товар от нашего потребителя.
У 2015 році вперше у конкурсі беруть участь такі види продукції, як рекультивати Грінодін, науково-виробничого товариства з обмеженою відповідальністю Сінта, брикети паливні Гранули Мікс товариства з обмеженою відповідальністю Фанчі Інвест. Підприємство займається випуском легкої промисловості, це продукти харчування, різні види крупів, фактично всі вирощуються на території України, окрім рису, він експортується з В'єтнаму чи з Китаю. Також ми взяли курс на енергозбережальні технології. Ми замінюємо газ шляхом пресування відходів елеваторних в гранули і виключаємо в технологічному процесі застосування газу як енергетичного продукту. Поставили собі обладнання, яке робить пілету, шістерку, яка йде на Європу на експорт, і за допомогою неї опалюємо сам технологічний процес обжарки деяких крупних, умовно кажучи, гречка також використовується на даній сировині. Чотири підприємства представлятимуть Миколаївську область на загальнодержавному етапі конкурсу. ТОВ «Спортана», ФОП «Шматков ОВ», ТОВ «Артіль ЛТД». Наша продукция делается исключительно из высококачественных материалов, потому как мы работаем для детей. Это, если краска, это должна быть лучшая краска. Если материалы из дерева, это высококачественное дерево. То есть никакой химии, все натуральное, чтобы для детей это было безопасно в первую очередь. Мы видим здесь вот продукцию, которая лучших представителей вот, во всех отраслях, то есть пищевой, промышленной, легкой промышленности. То есть люди могут прийти, посмотреть, что есть качественно, то есть это продукция, которая доказана даже документально. Наше предприятие уже существует более 20 лет. 15 из них мы занимаемся производством. Начинали с мебельного производства, затем начали делать станки для мебельного производства. В настоящее время занимаемся судостроением. Значит, мы за 2014 год явились победителями в области качества среди стран СНГ. И постоянно участвуем вот в этих мероприятиях. Мы выставляем свои кращие товары, которые производим непосредственно сами. Мы экспортируем наши товары в 25 стран мира. Наступна сторінка ділового вісника присвячена бізнес-спільноті Миколаєва, яка вже визначилась з основними вимогами до майбутніх кандидатів у депутати. Бізнес-спільнота Миколаєва створила коаліцію для напрацювання вимог до майбутньої влади. Протягом липня-серпня бізнес активно обговорював питання, які заважають його розвитку, та формував вимоги до майбутньої місцевої влади. Проблемні питання ведення бізнесу та свої пропозиції до органів місцевої влади обговорили під час засідання круглого столу в Миколаєві представники малого і середнього бізнесу. Програма «Впевнений бізнес. Заможна громада» вивчає проблеми, які існують в малому та середньому бізнесі, як на загальнодержавному, так і місцевому рівні. Вона вже працює в 10 регіонах України. Дуже виважено ми підійшли до вивчення цієї проблеми. Ми вивчали проблеми в кожній галузі окремо. Чому ми вивчали так досконало ці проблеми? Тому що є питання сьогодні, що малий бізнес сьогодні не розвивається, малий бізнес занепадає. На превеликий жаль, тільки за 2014 рік тільки по Миколаївській області в нас закрилось, зупинило свою діяльність більше 20 тисяч суб'єктів господарювання. Ми прорахували, наш регіон недополучив майже півмільйона. Недополучив між тільки по єдиному податку, менше недополучив півмільйона коштів. Втрати дуже є великі. Ми ще не говоримо про втрату, те, що земельні податки не сплачувалися. Це звільнено більше 10 тисяч робочих місць. Тобто надходжень до бюджету немає, втрачають всі. Втрачає влада, втрачає бізнес, тому що немає роботи, і втрачає сьогодні, звісно, і регіон наш.
У ході засідання круглого столу підбито підсумки роботи 3 місяців. У липні 2015 року бізнес-спільнота Миколаєва створила коаліцію для напрацювання вимог до майбутньої влади. Серед основних проблем – недосконала робота центру надання адміністративних послуг у місті. Основні проблеми, які піднімали підприємці, це недосконала робота адміністративного центру, непрозорість роботи адміністративного центру, а ми всі починаємо свій бізнес з центрів адміністрування, центру надання адміністративних послуг. То, як він це сьогодні працює, так і він вже декілька років, сьогодні не задовільняє бізнес. Це фактично частина є складовою, корупційною складовою. Ми так миритися з цим не можемо, і тому будемо вживати заходів щодо того, щоб робота адміністративного центру перейшла в прозорий, як якісний формат, щоб бізнесу було легко працювати, щоб всі заяви, які вони подають на реєстрацію своєї підприємницької діяльності, на виділення земельних ділянок чи ще інші якісь заходи, то щоб це проходило дуже швидко, прозоро, щоб ми бачили це сьогодні в відкритому доступі, було на сайті міської ради. За результатами роботи фокус-груп напрацьовано більше 40 вимог на національному і місцевому рівнях, з яких після опитування бізнесу обрано топ-10 вимог, які обговорили на засіданні. Їх буде включено до меморандуму для підписання політичними партіями і кандидатами в депутати. Эта программа предусматривает пересмотр законодательства и предложения предпринимателей, что бы они хотели, как они видят вообще вот эти реформы, как они видят, какие законодательные акты должны быть приняты как на национальном, так и на местном уровне. На национальном, программа, которую мы сформировали на национальном уровне всех наших требований, она уже ушла. Мы ее рассмотрели на национальной платформе, мы рассмотрели уже ее на конференции, мы их уже обобщили. И, в общем, 30 сентября все эти требования будут в числе всех других, которые нарабатываются по всей Украине, они будут представлены в Киеве на парламентских слушаниях. Без малого и среднего бизнеса никаких нормальных результатов экономических в Украине не будет. Если посмотреть на экономику западных стран, допустим, Америка, Соединенные Штаты, то у них доля выработки валового национального продукта малым бизнесом составляет более 84%. Доля малого и среднего бизнеса в Украине составляет порядка 16%. Такой большой разрыв показывает о том, что у нас громадные возможности есть именно в малом и среднем бизнесе. Что быстрее можно получить, где можно получить какой-то результат в развитии экономики? Только за счет малого и среднего бизнеса. Формуючи вимоги до політичних сил і кандидатів в депутати, бізнес-спільнота своїм основним завданням визначила запровадження змін, що стали б перешкодою для корупції та створення прозорих і рівних умов для всіх підприємців.